Який практично вакцинував максимальну кількість людей, має зараз повернення до того самого відсотка захворюваності, незважаючи, що вони були двічі вакциновані. Маніпуляція. Депутат намагається довести неефективність вакцин від COVID-19 на прикладі Ізраїлю. Ця країна зіштовхнулася зі спалахом більш заразного та небезпечного штаму коронавірусу – Дельти. Зараз в Ізраїлі спостерігається нова хвиля COVID-19, спричинена цим штамом, поширення якого там фіксували ще у червні. Водночас в Ізраїлі зазначають, що саме вакцини допомагають стримувати ще більше поширення Дельти, а також дозволяють не запроваджувати жорсткий локдаун, як минулого року. Вакцинація дає 88% захисту від госпіталізації та 91% захисту від критичного перебігу хвороби. Відповідно, абсолютна більшість вакцинованих людей переносить коронавірус із легкими симптомами. Водночас саме невакциновані люди найчастіше потрапляють до лікарень. При цьому в цих законодавчих актах знімається обмеження на 8-годинний робочий день, обмеження на 40-годинний робочий тиждень. Можна буде працювати тепер по 12 годин, можна працювати по виклику. Неправда. Депутат говорить про ряд законопроєктів, які вносять зміни до Кодексу законів про працю. Зокрема, про законопроєкт 5388, який, попри слова Волинця, не скасовує положення про 40-годинний робочий тиждень чи 8-годинний робочий день. Як і раніше, нормальна тривалість робочого часу не може перевищувати 40 годин на тиждень. При шестиденному робочому тижні тривалість щоденної роботи не може перевищувати 7 годин при тижневій нормі 40 годин. При п'ятиденному робочому тижні це відповідно 8 годин на день. Ані завтра, ані через рік, ані через декілька років Україна членом НАТО не стане. І підтвердить це якраз візит і зустріч Зеленського з Байденом. Тому що після цієї зустрічі в спільній заяві президентів не те, що про членство в НАТО нема мови, навіть про план дій щодо членства в НАТО нема мови. Маніпуляція. У спільній заяві президентів не йдеться про план дій щодо членства. Однак сказано про підтримку євроатлантичних прагнень України, включно зі вступом до НАТО. Однак вступ України до НАТО не залежить виключно від Байдена. Вступ нової країни мають затвердити всі учасники Альянсу. А до того країна має значно підвищити у себе рівень верховенства права та продемонструвати, що є стійкою демократією. Отримання плану дій щодо членства сьогодні також залежить більше від України та швидкості проведення нею реформ, а не від бажання окремих лідерів. Тому депутат маніпулює, коли каже, що результатом зустрічі президентів України та США мав би стати план дій щодо членства. Водночас президент Байден неодноразово підкреслював, що двері до НАТО для України відчинені. Сьогодні цей так званий брудний газ ми з вами купуємо через перепродаж. Нам перепродають європейські посередники, заробляючи на кожній тисячі кубів мінімум $50. Так званий словацький реверс. Неправда. Україна відмовилася від імпорту російського газу ще у 2015 році. Зараз Україна імпортує газ із Європи. І це не російський газ, адже його власники – європейські компанії. До того ж, у європейських газогонах, звідки купує газ Україна, є газ не лише російського походження. Європейські продавці газу, на відміну від «Газпрому», працюють за правилами ринку та не намагаються обміняти уявні знижки на газ на політичні поступки. Купуючи газ у європейських постачальників, Україна розвиває власний ринок газу з чесними і прозорими правилами. При цьому вона не робить жодних політичних поступок і не ставить себе в залежність від іншої країни.